захистити права національних меншин та скасувати всі дискримінаційні закони і реформи. Такі цілі для себе ставлять після парламентських перегонів в опозиційному блоці. Про це заявив один з його лідерів Олександр Вілкул на Закарпатті. В Ужгороді він взяв участь у форумі «Мови нацменшин, релігія, мультикультурність». Там же політик наголосив, що країна має зберігати багатомовність, захищати права національних меншин та їх підтримувати на державному рівні. В опоблоці переконані, лише зберігаючи мультикультурність та мультинаціональність, Україна стане сильнішою. До того ж, це дасть можливість загасити всі конфлікти з сусідніми країнами, які виникають на підґрунті мови чи історії. Україна – многонаціональна, многокультурна, многоязична країна. І в цьому наша сила, а не наша слабость. Ми об'єднуємо Україну, яку предыдущая власть постоянно ділила. По языковому признаку, по культурному признаку, по признаку там различного отношения к истории. Мы хотим сделать Украину сильной и богатой.